Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зробив низку гучних заяв в інтерв'ю телеканалу Fox. Він визнав, що Росія зазнає значно більших втрат, ніж Україна, проте Київ не може конкурувати з Москвою економічно, а підтримка Європи не буде безкінечною. Окремо Ердоган назвав ситуацію в Газі геноцидом і поклав відповідальність на прем'єра Ізраїлю Нетаньяху. Глава МЗС Великої Британії Івет Купер заявила, що НАТО може піти на пряме збройне протистояння з Росією у випадку нових вторгнень у повітряний простір Альянсу. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон підтвердив, що їхні ВПС готові відкривати вогонь по порушниках із попередженням чи без нього. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив The Telegraph, що двері завжди відкриті для союзників. Це прозвучало після інциденту, коли 3 російські МіГ-31 перебували у повітряному просторі країни понад 12 хвилин. У НАТО досі немає єдиного рішення, чи варто одразу збивати літаки-порушники. Колишній глава Роскосмосу Дмитро Рогозін у розмові з пропагандистами визнав, війна перетворилася на позиційні бої, а будь-яка техніка, яка наближається до фронту ближче, ніж на 20 кілометрів, знищується. Його фраза «перемога буде нашою, але ціна буде дуже велика» прозвучала вкрай невпевнено навіть для російської аудиторії. Закриття польсько-білоруського кордону паралізувало вантажні перевезення вартістю мільярди євро. У Білорусі зупинилося понад 130 складів із китайськими товарами, що становить близько 3–7% експорту КНР у Європейський Союз. Ситуація б'є і по Росії. На кордоні з Казахстаном скупчились десятки ешелонів, включно з російськими вантажами. Аеропорт Каструб у Копенгагені був заблокований на 4 години, затримано або скасовано майже 200 рейсів. Прем'єрка Данії Метте Фредеріксен назвала це найсерйознішою атакою на інфраструктуру в історії країни і запідозрила Росію. Подібний інцидент стався й у Норвегії, де рейси перенаправляли до Бергена. Альянс пригрозив застосувати всі інструменти для захисту союзників після серії порушень повітряного простору російськими літаками. У заяві наголошено, відданість статті 5 є непорушною, а провокації Кремля не вплинуть на підтримку України. Генсек НАТО Марк Рютте пояснив, що останній інцидент з МіГ-31 не вимагав негайного збиття, але в майбутньому Альянс готовий діяти рішуче у випадку реальної загрози. Латвія на кордоні з Російською Федерацією планує відновлювати болота і торфовища, щоб створити природний бар'єр для можливих військових дій. Ідею вже розглядають інші країни регіону, але вона викликає суперечки серед місцевих жителів та фермерів. Завод «Кримський титан» може виробляти вибухівку. Партизани руху АТЕШ повідомляють, що на території заводу біля Армянська діють посилені заходи безпеки і можуть розміщуватися замасковані комплекси протиповітряної оборони. У Financial Times пишуть, китайське судно заходило в Севастополь. Вантажне судно «Хенг'янг-9» під панамським прапором щонайменше тричі відвідувало порт у тимчасово окупованому Севастополі. Попри заборону з 2014 року, судно намагалося приховати маршрути, передаючи фальшиві координати, але було викрите супутниковими знімками. Окупаційне міністерство освіти Криму організовує так звані патріотичні зміни в таборах, зустрічі з військовими, кадетські збори та казацькі програми. За повідомленням Центру нацопору, школярів залучають до псевдоісторичних курсів і уроків патріотизму, щоб легітимізувати окупацію.